24-річна Єршевченка, яка спізнилася на автобус, так і не змогла повернутися додому. Знайомий таксист, який підвозив нещасну, пообіцяв знайти дешеве житло і познайомив зі своїми знайомими. Але вже за декілька хвилин після спілкування жінка на 6-му місяці вагітності стала жертвою зґвалтування. Коли жінка пішла з тим другом, пройшовши кілька метрів, вона відчула удар, впала і після того не може точно пригадати хід подій, але пам'ятає, що чоловік комусь телефонував і припускає, що її зґвалтували, і злочинців було троє. Імовірного зловмисника поліція вже відшукала, потерпіла його впізнала. До слова, чоловік був на підпитку, але свою провину той не визнає та відмовляється давати покази. Жінка впізнала нападника, імовірного гвалтівника, він же все заперечує і відмовляється давати будь-які покази. Потерпіла зараз перебуває на стаціонарному лікуванні в лікарні. Стан вже будуть визначати медики, але чоловіка дійсно освідували і в його крові було 1,09 проміле алкоголю. У ході розпочатого кримінального провадження, як повідомляє прокуратура, від підозрюваного та потерпілої вже відібрали біологічні аналізи. Уже відібрано біологічні зразки і у того чоловіка, на якого вказувала жінка, що нібито він її зґвалтовував. І уже проведено ряд експертиз, оглянуто і освідчено саму жінку. Відібрано також і у неї певні зразки для експертизи. Освідчено і оглянуто того чоловіка, якого підозрюють у зґвалтуванні. А також встановлюється коло свідків, які можуть вказати на те, що хто що бачив, де це відбувалося, встановлюється місце вчинення вказаного злочину. Якщо провину підозрюваного буде доведено, йому загрожує до 12 років позбавлення волі.